Комітет із Збройних сил Палати представників Сполучених Штатів подав у Конгрес Сполучених Штатів законопроект про оборонний бюджет. Він не зрозумів. Ви розходний матеріал. Він передбачає виділення 80 мільйонів доларів на закупівлю та передачу Україні далекобійних оперативно-тактичних ракет «Атакмс». Мені здається, що будь-який мирний план, який сьогодні хтось, крім Генштабу Збройних сил України, планує, він є нереалістичний. Я гранично відверто можу про це сказати зараз навіть прямо в ефірі. Тому хотілося б африканським гостям побажати творчої наснаги. Я так розумію, у них буде ще поїздка туди на північ. І що там в головах, мені важко зараз прогнозувати на півночі. Мені також важко спрогнозувати, яка буде реакція делегації Африканського Союзу до України під акомпанімент російських ракет. Але, наскільки я розумію, головна ціль цієї делегації – це забезпечити, ну, скажімо так, питання продовольчої безпеки для Африки. Ось їхнє те, що їм болить, але якщо вони хоч трошки зрозуміють, що болить нам і решті всього світу, то тоді будемо вважати, що цей візит може піде на користь не тільки деяким країнам африканського континенту, але і загалом світовій спільноті, міжнародному співтовариству. Інші новини. Президент Байден підтримує спрощений вступ України до НАТО після завершення війни. Це дуже важлива ремарка. Поки що медіа про це пишуть, зокрема видання Axios. За твердженнями журналістів, до такої думки президента спонукав теперішній генсек НАТО Єнс Столтенберг. Ми розуміємо, що означає цей спрощений вступ. Це перша частина питання. І друга частина питання. Коли з Заходу кажуть про те, що Україна може вступити до НАТО лише після завершення війни, це чують і в Москві. І чи не спонукає це Москву, попри все, цю війну продовжувати? Почну з відповіді на друге запитання англійською мовою. I don't think anybody cares. Це простого питання. Рішення політичне про те, що Україна має бути членом НАТО, прийнято вже в Бухаресті, де дуже чітка фраза, що Україна і Грузія будуть членами НАТО, ухвалена на себе. Все решта – це питання технічні. Зараз іде війна. З точки зору прийняття політичного рішення, яке вже ухвалено, це теж технічне питання. От зараз нас цими технічними питаннями, що там після війни, до війни, ви розумієте? Коли війна закінчиться, я сподіваюся, так як ми всі того бажаємо разом з нашими союзниками, то тоді питання членства України в НАТО, воно такої політичної актуальності, мені здається, вже не матиме. З одної простої причини. Тому що буде незручно самому НАТО, що Україна не в НАТО. Формальне членство в НАТО даємо відсіч. Подивіться на це з цієї точки зору. Тому дякуємо членам НАТО, особливо тим, які надають реальну військову підтримку. І все інше, про яке говорилось багато років, закінчилося. Звісно, що були ґрунтовні вимоги, і обґрунтовані вимоги ми розуміємо. Але зараз, зокрема, із слів генерального секретаря НАТО, це вже не обговорюється, це вже відпало. Зі слів Єнса Столтенберга, українські збройні сили відповідають стандартам НАТО, хоча б це добре вже. Добре. Давайте ще дві теми обговоримо, встигнемо, я сподіваюся. Перше – це Путін планує їхати до Туреччини. Принаймні, така офіційна заява є від його помічників, скажімо так. Президент Туреччини підтвердив своє запрошення нашому президенту відвідати Туреччину. Плани є, але конкретних термінів ще не обговорювали. Заголовок один, але коли ти вчитаєшся в суть цієї прямої мови від одного з радників Путіна, то воно може бути трошки по-іншому. На вашу думку, чи наважиться Путін поїхати в Туреччину, вилізти десь з своєї країни з огляду на те, що там у нього ордер є Міжнародного кримінального суду?